Ще одна сфера роботи нашої розвідки – це обмін полоненими. В цьому процесі багато невідомих деталей. Зазвичай не озвучують списки, місце, точний час обміну. Все це під грифом «секретно». Про деталі операції стає відомо вже після них, як і про умови російського полону. Іван Воробйов до 2014 року служив прикордонником на Луганщині. Тоді вперше побачив «русський мір», який несли місцеві сепаратисти та кадрові російські військові. У боях за Ізварине він уперше потрапив у полон, у друге – уже 24 лютого. У перші хвилини війни на Сумському напрямку, далі було 479 днів у тюрмах та в'язницях. Ну а потім обмін і реабілітація. З героєм поспілкувався Євген Соломін. Красна СПШ ракета. І фура їхала, і за фурою це вже колона йшла. І отож сошла в бама з кордона, прикордонряд ВША каже БТР. І фура вліво приймає, і вони колони ж як пішли, ну там дуже багато було, не знаю скільки ж. Коли в Україну заходили російські війська 24 лютого 22 року, Іван був на зміні на одному із КПП на Сумському напрямку. Одна група окупантів оточила українців та захопила в полон. Колона ж рушила далі напрямку Києва. І пістолет у роти засовував, в голові там, де ваша зброя американська, чи джевеліни там, чи щось це. Та кажу, ну у нас от АК і газовий балончик Терен, все, немає. Почали ж там же мадярничати, дьюті-фрі, там віскі почали, і то ж одразу забирати сигарети, стріляти. Цей полон для Івана став другим. Вперше він потрапив до росіян у 2014-му. Тоді служив вдома на Луганщині. Сепаратисти та кадрові російські військові захоплювали КПП вздовж кордону. Уже був зруйнований міжнародний пункт Довжанський, знищували Юганівку, Дякове та Ізварине. Ого. Вихід з котла був можливий через Росію. Прикордонники виконали наказ, потрапили в полон, але того разу за добу їх повернули в Україну. Тоді, повернувшись в Україну, Іван не зміг потрапити додому у Краснодон. Він вже був окупований. Чоловік поїхав служити в Суми. І ось в перші хвилини повномасштабного вторгнення опинився знову у пастці. І то в кожну кімнату, як заводять тебе, там і б'ють. В кімнату другу заводять, б'ють. Там постерігають, поки постерігають, б'ють. В душ б'ють, туди б'ють, там б'ють. Тобто сізнання тіряєш, він тебе електрошокером, щоб ти піднявся, може ти симулюєш. Куча таких, хто попередають, щоб підписав, вже ж там, сотрудничаєш, не сотрудничаєш, не знаєш, боже, навіть було чисте, аркуші були, що там було так, що ти все підпишеш, що ти... Цього разу полон тривав довгих 479 діб. Лише в перший та останній день росіяни не чіпали українських військовополонених. Решту часу катували та знущалися. Казали, типу, знаєш, ти куди попав? Я кажу, ні, там. Це красне знамен на Курський централ. Ви всі нацисти, фашисти там. У перервах між побиттям українським полоненим давали читати книжки Пушкіна та Достоєвського, потім тексти про бойових комарів, нацистів, нездоланий русський мір та перемоги російської армії в Україні. Казали, що України немає вже. Пів України з восточної сторони, типу, вони віджали, а з западної сторони вже Польща забрала цю. Ну, ми більш-менш там вже ж по понеділі, по дві там нових полонених привозили. І ми там, де тебе взяли, там, ну, почали вже спілкуватися. Там і дочки, ну, орієнтуватися вже, що їм не стоїть, де-то процентів 90 вони брешуть, 10% де може якийсь початок є. Іван каже, росіяни, коли дізналися, що він родом з Луганського Краснодона, пропонували відправити його на територію терористичної ЛНР. Проте чоловік відмовився, хотів повернутися лише в Україну. Розмовляв з мамою, з татою, з братом, з дівчинкою, з сином. Що все одно все нормально, тобто, ну, сам собі розказав, розповідав, як у мене день пройшов, а мені знизу з полки кричать, ти кажеш, що ти там колдуєш, каже, чи що, що ти шепчеш, каже, дай поспати. А я от, ну, то, все нормально, все це. Мати теж бідна. Кожен день мені смски на старий телефон писала і виходила, плакала. У червні Іван опинився у списках на обмін, повірив, що вдома лише тоді, коли почув українську мову. Зайшов поліцейський. Доброго дня, хлопці, слава Україні. Ми говоримо, слава, тоді вже почали на самі українською мовою розмовляти. І ми вже думали, ну все, дійсно вдома вже, все, тобто, глаза, все, говорять, розслабтесь, руки, не глаза, очі не закривайте, руки назад, ні, та зараз там пакету, там їжу нам, сигарет, кофе там. Після тривалого лікування та реабілітації Іван повернувся у Держприкордонслужбу. Каже, жодні тортури росіян його та побратимів не зламали.
З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.